рідні старшого сержанта 72-ї бригади Павла Городька, який помер півроку тому, досі не можуть отримати жодної допомоги від держави. Усі документи, які засвідчують його поранення в АТО, згоріли на позиціях. А чомусь частина категорично відмовляється їх відновлювати. Купа убитих горем матерів і батьків сидять і не знають, куди їм звернутися, банально щось допомогли, щоб закопали людину в яму, похоронили. І на цьому допомога органів влади закінчується. Когось війна там достала, когось вона тут догнала, і людина померла. Ну, за рік людина згоріла. Павло Городько – син загиблого старшого сержанта 72-ї бригади. У 14-му році його батько Павло пішов на фронт добровольцем. І відразу ж потрапив у пекельний котел Зеленопілля, де й отримав тяжку вибухову травму. Осколки граду нещадно посікли плечі та шию. Це поранення також не оминуло і щитовидну залозу, і що стало потім наслідком розвитку онкохвороби. Старший сержант Городько не одразу звернув увагу на травму, але хвороба почала прогресувати. Спочатку з'явилася гуля на щуці, згодом на шиї. Йому в певний час в київській лікарні, госпіталі, по-моєму, лікували зуб. На ту маленьку пухлину спочатку ніхто не відреагував. Коли вже почалися у нього проблеми зі здоров'ям, то вже просто було пізно щось допомагати. Прорастання йде одразу в трахею, в лодку, а удалити ці органи ми не можемо. Прорастання в магістральні сосуди, які теж удалити ми не можемо, іначе це несумістимо з життям. Життя Павлу Городьку можна було врятувати, якби злоякісну пухлину діагностували на ранніх стадіях та призначили курс хіміотерапії. Проте житомирські військові медики зневажливо поставилися до скарг добровольця. У відписці, яку нам надав виконуючий обов'язки управління комунікації та преси Міністерства оборони Олександр Мотузяник, його полікували у стоматології та відправили назад у самісіньке пекло війни. Він здорова людина, по документам поїхала воювати. От. Там він просто сказав, що коли бігали, в нього був кулемет і з повним спорядженням він доволі тяжкий. От. І він відчув, що дуже велику слабкість в організмі. Коли нарешті старшого сержанта Городька відправили у тил на нормальне лікування, він не зміг надати лікарям жодного документу, який би підтверджував історію його хвороби. Адже усі попередні виписки та висновки згоріли під час обстрілів. Сама велика біда, що ми не можемо знайти документи на сьогоднішній день, які підтверджують отримання травми вибухової, яка і стала наслідком. Син боровся за життя батька до останнього. А коли він помер, вирішив зібрати усі документи і довести, що він загинув внаслідок захисту батьківщини. Павло одразу звернувся до військової частини 2167 і був просто шокований ставленням командування. Я відчував приниження якесь, коли мені командир частини каже, що твій отець дезертир. Для мене це заділо. А все через те, що колишній командир 72-ї бригади, тоді ще полковник, а зараз генерал-майор Андрій Грищенко, залишив після себе безлад. І нову призначені особи не змогли розібратися у документах. Полковнику Андрію Грищенку вітання і поздоровлення з тим, що його підвищили десь там. Однак все одно нічого просто так не минає в цьому світі, тому можливо, що десь зустрінемося. Павло почав писати різноманітні запити від себе особисто. Окрім того, підключив ветеранську організацію рідного Борисполя, яка дуже допомогла його батьку під час лікування. Але усі звернення залишилися без відповіді. Частина не хоче або не може, якісь у них колізії, що вони не признають його поранення, отриманим під час бойових дій. Для мене це вже справа принципу. Я буду йти до кінця, в тому числі збирати докази і звертатися до суду, оскільки ще залишились певні свідки. Програма «Дембель» теж вирішила втрутитися і допомогти сину загиблого героя зібрати усі необхідні документи. Проте за 4 місяці ніхто із командування 72-ї бригади зустрітися з нами не захотів. Мовляв, вони нічого не знають про медичні довідки. Звертайтеся до лікарів частини. Ті, у свою чергу, коментувати цю справу теж відмовилися. Однак вислали виписні епікризи ВЛК. Вони і стали зачіпкою для Павла. Ці документи, які надіслали ви мені, вони стали для мене такою точкою відштовхування по прізвищам чиновників, які несли відповідальність за видачу цих документів.
Наша програма просто закидала інформаційними запитами військову частину 72-ї бригади та військову лікарську комісію. Крім того, син підключив усі важелі суспільного впливу, включно з народними депутатами. І за дивних обставин у своїх архівах Київська обласна ВЛК знайшла аж 4 томи історії хвороби старшого сержанта Павла Городька. Звернулися ми до Центральної військово-лікарської комісії, яка своїм впливом також допомогла знайти ті необхідні документи, які просто приховувалися чомусь. Але все одно їх принесли 4 томи документів із різних напрямків лікування батька, де відповідно встановили причинно-наслідковий зв'язок смерті із захистом батьківщини. З дня смерті героя війни на Донбасі минуло вже 7 місяців. І тільки зараз його родина добилася справедливості. Вони отримали весь пакет необхідних документів для одноразової грошової допомоги від держави. Павло переконаний, його випадок не поодинокий. По всій Україні живе безліч сімей, які не можуть нічого довести і не розуміють, із якого боку треба почати розмотувати клубок бюрократії. Потрібно просто знати прізвище. Всі вони бояться, вони зараз тримаються всі за свої крісла, бояться публічного розголосу. І відповідним чином, коли приходить людина, вищестоящий чиновник, і починає тиснути, то з'являються і документи, вилазить і правда, і кажуть: «Ой, вибачте, трошки помилились».